Загиблий пасажир та водій в тяжкому стані. Такі наслідки автопригоди, що сталося ввечері неділі 11 листопада на автодорозі між Варварівкою і Великою Коренихою. Там автівка ВАЗ злетіла з дороги. Вазівка рухалась по трасі зі сторони Великої Коренихи в напрямку Варварівки. Біля зупинки СД2 водій не впорався з керуванням, і автівка злетіла в кювет та перевернулася. Сила удару була такою, що автомобіль переламав навпіл товсте дерево, що трапилося на шляху. Удар об дерево прийшовся якраз на пасажирський бік, в результаті чого пасажир, який знаходився на передньому сидінні, одразу ж загинув на місці. Аби вивільнити водія та загиблого пасажира з автівки, довелося викликати рятувальників. Кермани з тяжкими травмами, лікарі швидко доправили до медзакладу.